У Суворовському районі Одеси затримали злочинця, який розповсюджував наркотики. 41-річний чоловік продавав психотропні речовини у невеликій кількості за раз, саме під час збуту його і спіймали. Завдяки експрес-тесту правоохоронці встановили, що це був метадон. Під час обшуку в помешканні чоловіка поліцейські знайшли розфасовані пакунки, обладнання для виготовлення наркотиків, а також гроші, які він вже встиг заробити на продажі. Наразі 41-річного зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За скоєння йому загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. Зазначу, що з 9 листопада в Телеграмі запрацював український чат-бот Drug Hunters. Патрульні наголошують, що повідомлення можна відправити анонімно і лише у декілька кліків повідомити про знайдені наркотики та так званих закладників. Після старту розмови слід вказати населений пункт, адресу, за якою ви побачили потенційного закладника, опис місця, де може бути закладка, а також відправити геолокацію, фото чи відеоматеріали. Після отримання повідомлення правоохоронці перевірятимуть вказане місце чи особу.